Допомога військовим, учні, батьки та вчителі спеціалізованої школи номер 1 зібрали майже 10 тисяч гривень для українських захисників. А ще 400 пакунків солодощами. Усе це передали волонтерам Коломия-центру. Саме вони повезуть подарунки нашим хлопцям. Учні Стефаникової школи вже не вперше передають допомогу для українських військових. Тепер діти вирішили ще й познайомитися з тими, кому доручають найважливіше – з волонтерами ВПО «Коломия-центр». Там на сході є ваші ровесники. Такі самі маленькі дітки, як ви. Школярі. Школярики, які ходять в школу, які там живуть. Так само, як ви тут живете, вони там живуть. Тільки різниці між нами ніякої немає, між вами і ними. Вони маленькі люблять гратися, і ви маленькі любите гратися. Вони люблять згущенку, і ви любите згущенку. Але є одна велика різниця суттєва. Там у них війна, а у нас тут мирно. Власне, волонтерам Коломия-центру перша школа й передала зібрані гроші. Сума чимала – 10 тисяч гривень. Спеціалізованій школі номер 1 відбувся тиждень початкової школи, в рамках якого проходила благодійна ярмарка «Дари української землі воїнам-захисникам». В результаті було зібрано 10 269 гривень 50 копійок. Ми дуже вдячні всім батькам, всім учням, які долучилися до цієї ярмарки. Зібрані гроші мають пряме призначення. Вчителі та учні Стефаникової школи хотіли, аби волонтери придбали якісний одяг та інші потрібні речі для українських військових. Потратили кошти, звичайно ж, на амуніцію, на обмундирування. Теплі зимові берцовки натівського типу, натівського зразка. Зараз знайшли берцовки, які мають прошивку кевларову підошві. І є шанс, що міна не сильно пошкодить при наступанні на неї. Окрім важливих речей, коломийські діти передають на схід і солодощі для захисників України. Вони хочуть, аби дорослі чоловіки пригадали дитинство і отримали подарунки від Святого Миколая. Діти хочуть передати свої невеличкі подаруночки солдатам на Свято Миколая, щоб вони теж відчули теплоту наших сердець і їм було легше воювати, захищати нашу Україну. В цих маленьких подаруночках знаходяться не тільки солодощі, а є і обереги, є образки, є молитви, молитовники, є хрестики. Наші діти вирішили, що як і маленькі, дорослі теж люблять солодке. І вони вирішили на Миколаївка поділитися солодощами із солдатами. Виготовивши такі мішечки, вони туди вкладали і ту цукерочку, яку, можливо, вони б самі з'їли, а вони поділилися нею з солдатом. І вони навіть уявляли, яке здивування буде солдатів, коли вони відкриють той мішечок, а там не потрібні ті речі, які завжди їм присилають, а саме цукерки. Діти разом з батьками вдома виготовляли мішечки, у які поклали солодощі та обереги. Учні спеціалізованої школи номер 1 уклали у ці подарунки душу, чого варті лише пакунки, вишиті нитками та бісером тризуби та інша українська символіка, а всередині цукерки на війні особливо цінні. Я знаю, як люблять мої мама і тато солодощі. І я вирішила, бо зараз йдуть свята, День Миколая та Різдво. Я вирішила поділитися цими солодощами з солдатами, які воюють там, зробити їм такий невеличкий подарунок. Ми готували пакетки і ставили туди образочки і цукерки. Ми готували мішечки і ставили туди цукерки, щоб хоч трошки порадувати наших військових, щоб їхнє життя хоч трошки сповнилося з радості. Я з мамою своєю укладав туди. Я дав їм 3 пари носків, щоб вони мали, щоб їм було тепло, щоб вони не змерзали. 2 шоколадки, щоб вони, бо вони дуже, я знаю, що вони люблять солодощі, так як і ми. Ми їм приготували ці подаруночки, так щоб їм трішечки підняти настрій, щоб вони були трішечки веселіші. Окрім солодощів, школярі передають найнеобхідніші речі для українських захисників. Кажуть, добре розуміють, що зараз відбувається в Україні і сподіваються на якнайшвидше завершення війни. Ми прийшли до наших коломийських волонтерів, щоб передати їм подарунок Дня Святого Миколая нашим воїнам. Ми дізналися, де бували волонтери, які речі передавалися нашим воїнам. Я щиро вірю, що наша Україна переможе. І щоб наші воїни повернулися живими. Нещодавно в нашій першій школі відбувався благодійний ярмарок. І сьогодні ми з молодшими школярами прийшли, щоб поглянути, що придбали наші волонтери на зібрані кошти. Ми віримо в наших воїнів і бажаємо, щоб кожен з них повернувся живим. Усе, що передають місцеві мешканці, дорослі чи малі, волонтери Коломия-центру везуть на схід. Кажуть, дуже вдячні за розуміння нашим краянам. І переконані, спільними зусиллями ми здолаємо ворога і переможемо. Слава!